Раїса Денисівна страждає захворюванням сітківки з 18 років. Майже все життя була змушена займатися здоров'ям очей. Розповіла, що тепер лікування припинила. Стало складно через брак коштів та бюрократичні складнощі. Поліклініки там нічого абсолютно немає. Абсолютно. Там не доб'єшся спеціалістів. Іти потрібно к сімейному врачу, брати направлення, це дуже тяжко, і не завжди сімейний врач є, не завжди можна його піймати, і направлення. Медики лікарні імені Мечникова спільно з фахівцями обласної офтальмології провели День здоров'я для людей з вадами зору. Безкоштовний медогляд приурочили до Міжнародного дня незрячих. Такі заходи у лікарні проводять з 2012 року. Ми разом з двома лікарнями приймаємо хворих, які, по суті, нічого не бачать. Вони, по суті, не можуть отримати ту медицинську допомогу, яка їм сьогодні необхідна. І дві лікарні, лікарня Мечникова, офтальмологічна лікарня, сьогодні проводять ту акцію, яка допоможе у цих людей виявити хронічні захворювання, провести всі необхідні консультації. І якщо комусь буде необхідна операція на очах, а є такі лікарні, Руслана Борисовна вже записує їх по черзі, щоб обов'язково в клініці провести ці унікальні операції, які вони сьогодні роблять. Тільки вранці на обстеження приїхали близько 40 пацієнтів з усієї області. На безкоштовне обслідування очікує Сергій. Чоловік планує показатися кардіологу, отоларингологу та окулісту. Хоче пройти діагностику і за можливості записатися на операцію. Неврождена оперована глаукома. А перестали бачити, як передвигатися півтора року назад. Діагностували відвідувачів 22 лікарі різних спеціальностей – від офтальмологів до лікарів ультразвукової діагностики. Декількох пацієнтів довелося госпіталізувати. Госпіталізація теж безкоштовна. А дехто вже записався на необхідні планові операції. Стас Коновалов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.